Привіт, я Аліна Бондарчук із Центру протидії дезінформації. А я Дарина Нестрова з Ukraine World News. І ми разом згадуємо найабсурдніші російські фейки, про які ми розповідали увесь рік. Вітаю. Дарино, я хотіла би розпочати з фейкового відео, на якому нібито російські військові беруть у полон українську військовослужбовицю. І за версією пропаганди, жінка була вагітною. І ми все проаналізували в центрі, з'ясували відповідно, що це фейк. Тому пропоную подивитися сам ролик і як його прокоментувала наша улюблена Маргарита Симоньян. Улюблена в кавичках. Добра їдка. Добра їдка. Пойдем, только медленно, не спеши. Серега, контроль. Не дергайся. Держи, я посмотрю. Беременная. Ты что тут забыла, беременная? А знаете, что самое потрясающее, просто ошеломительное и наполняющее меня гордостью в этом видео? Это то, что говоря им «не бейте, я беременна», хотя по голосу слышно, что она, скорее всего, врет, но это не важно. Она понимает, что они не звери, и они ее бить не будут. И потому, что она женщина, и потому, что она беременна. А звери, для них беременная баба – самая лакомая добыча. И она знает, воюя с нами, она знает, что мы не звери, и что мы там не потому, что мы людоеды, потому что мы правы. А це не та сама говорить про те, що вони не звірі, яка пропонувала по Сибірі ядерну зброю влупити? Да, і та ж сама, яка казала, що пора мочити українські города. Мене взагалі дуже тішить її вигляд. Вона щоразу стає старшою на 200 років і виглядає так, ніби в неї щоразу, знаєте, не продовжує її філософський камінь, не продовжує її життя. Цікаво в цьому фейку було те, що як військові, вона почала кричати «не бійте, я беременна», військові просто підійшли зі спини, відповідно, немає ні лиця, не зрозуміли якийсь скотч на шоломі, на одязі, і все у цьому фейку прекрасно. Але того, що військовослужбовиці у положенні не воюють в Збройних силах України, це всім відомий і доконаний факт. Тому не вийшло. Ну, ми з задоволенням натомість поспостерігали, як вони намагалися. Так, 100%. Я хочу почати свій топ фейків з маячні про те, що українські військові не просто суцільні сатанисти, а й людожери. На телеканалі «Спас» представник Кремлівської Руської православної церкви заявив, що йому відомі обожі історії, як солдати ЗСУ викопували трупи ворогів. Але це ще не все. Вони їли їх. Когда показывали различных, так скажем, ребят, если так можно назвать, украинских, которые ходили к тем местам, на места боев, брали какие-то останки людей, якобы они думали, что это русские, но, скорее всего, по факту это оказались украинцы, потому что наши в основном своих забирали, хотя всякое можно себе представить, да, не всех, наверное, смогли, может быть, с поля боя забрать. И человек снимал ролик, говоря, что он давно хотел попробовать русского, у них же там были соответствующие кричалки, да, хотел попробовать русского места, и готовил, варил там, и пробовал даже все это. Знаєш, що було цікаво у цьому відео? Те, що це була трансформація наративу про мальчика в трусиках. Це була трансформація. Спочатку, в 2014-му, росіянам доводили, що ми їмо дітей. А зараз всі хочуть довести те, що ЗСУ – це нас хто там? Наркомани-сатаністи, відбіті на голову нацисти, укрфашисти, а ще й русських їдять. Ви уявляєте? Да, ви уявляєте, наскільки це взагалі цікавий по трансформації наратив, по-перше, а по-друге, що повинно текти вже в крові?
військових, якщо вони їдять отруєних пропагандою з цим всім росіян. Я навіть а тут у мене ще одне питання. Російська пропаганда, вона ж так сильно і довго розказує, як у українських військових нічого немає, які вони роздіті, голодні, без зброї, без нічого. Зараз вони розказують, що українські військові готували. Так в мене питання, якщо в них нічого немає, то на чому тоді готувати? На костях. Вони виймали кістки, напевно, підпалювали. Русських мальчиків? І мальчиків, і дівчаток, так. Ну, це ж історія абсолютно дурна. І якщо ми говоримо по-серйозному, це перевтілення наративу. Чому це вони роблять? Це теж, в принципі, просто, тому що опіум для народу повинен бути цілодобовий. Якщо опіум перекривається цей газопровід опіуму, в них газу нема у всіх містах, а опіум по трубах тече нормально. Тому, якщо перекрити ось цю трубу, почнеться все ж таки бунти. Бунти Путіну не потрібні. Саме тому от відбуваються ось такі історії. Ну і чим абсурдніші фейки і пропаганда, тим із більшим задоволенням їх сприймає російський споживач. Так, тому що знаєш, як це працює? Коли ти живеш в повній багнюці, будемо казати нормальною мовою, то тобі треба дивитися на того, по логіці речей, тобі треба дивитися, що всі, в принципі, в такому плюс-мінус живуть. І тобі тоді стає окей. А коли ти дивишся на те, що люди в Україні, попри обстріли, попри війну повномасштабну, 10 років вже війни в Україні, живуть, їздять відпочивати, їздять за кордон, живуть, розбудовують країну, бізнес. Роблять ремонти. Роблять ремонти, все окей, і це не окей для росіян. І ще саме тому вони розповідають про вагітну, про цю ж саму історію, тому абсолютно точно. Потрібно підтримувати оцей рівень дозування. Ну і на сам кінець, під цей фейк, я би хотіла сказати тільки одне. Ми всі чудово пам'ятаємо вислів нашої українки, яка на початку повномасштабного вторгнення казала окупантам, кладіть у кишені сімечки. Сімечки. Тож, єдиний вигляд, у якому наші українські військові чи наші українці з великим задоволенням поласують російськими мальчиками, це тільки ті сімечки, які проростуть із їхніх карманів на нашому українському чорноземі. 100%. А я хочу продовжити тему сатанізму. В анонімних телеграм-каналах гуляло нещодавно відео, в якому начебто український військовий спалює Біблію. І він знайшов її в речах ворога на захоплених ЗСУ територіях. Тобто вдуматись, це одразу виникає купу питань. Але єдина провина цього Євангелія в тому, що вона написана російською мовою. Для достовірності на це фейкове відео додали логотип 3-ї окремої штурмової бригади. Прошу до перегляду. Ось дивіться, хлопці, що знайшли в цих хірків. Читають, моляться. Релькувати ваші хворі голови. Це підпалити це лайно. Бо тільки наша віра є на справжнє. А це добра книга. Слава Україні! А це палити. Тільки палити. Фейк на чутливу аудиторію. Так, фейк на чутливу аудиторію. Скажу, що в Україну цей фейк також проник. На превеликий жаль. Чому? Тому що правильно ви сказали, Дарина, що чутлива тема. Релігія – це завжди у всі віка було чутливою темою. І це саме було використання гранд-наративу про те, що військові ЗСУ – це сатаністи. Згадайте колонію в Оленівці, коли там були хлопці з Азову, які ввійшли ж частиною в 3-ю окрему штурмову.
вони ж люди, які в тюрмі з ними працювали, вони навіть в очі їм не дивилися, бо боялися, що вони на них там, не знаю, якусь анафіму, круціатус нашлють, ще там якусь штуку. Але так, це працює в Росії. Це дійсно працює. У них святая війна, священна Русь, трійдійна священна Русь, святая кров на священній землі. І от ця вся історія їх дуже класно прокачує, на наш превеликий жаль. Тому що от такі історії дійсно є для них поштовхом, мотивацією йти вбивати українців. Вони навіть не задумуються над тим, що це фейк може бути, що люди такого не робили. Тут я б хотіла поговорити одразу про кілька аспектів цього фейку. По-перше, дуже якось, знаєш, мене тут не корелюється, що чеченці думають з приводу цього відео, яких, наприклад, Коран. Так? І ті, які намагаються нав'язати це. І всі потуги Кадирова розказати, які саме чеченський народ, не будемо зараз їх поєднувати, так, кадирівців і чеченців, саме чеченський народ, який він прям з Росією браття. Так? Це перша історія. А друга історія, це ж як тут скрепи тріснули на цьому відео. Оця скрепна країна, де купола Кремля ледь не на кожній спині набиті, і заради фейків готові палити Біблію. Ну нічого святого в людей геть нема. А тому що не святі. От з тому-то й біда. Може, десь біля церкви стояли, але не святі, однозначно. І на рахунок Чечні, в нас же ж також ми з вами нещодавно обговорювали це влітку, був фейк, коли на Корані різали сало, пам'ятаєте? І спалилися там ніж був саме чеченців, і вони хотіли таким чином також запустити фейкову цю ж історію, що у українців нічого святого немає, от росіяни – це найсвятіші. Якщо ми згадаємо інтерв'ю, коли брав Дудь, здається, брав у чоловік з жінкою прізвище Циганове. Циганове, да. Він же ж їм розповідає, да, що ви ж приходите вбивати сюди людей. Як же ж ви можете назвати себе православними, чесними, віруючими? На що сказав Циганов? Я прихожу, помолюсь, мені батюшка відпустив гріхи, я пішов далі. Тобто в їхній голові це працює так: вкрав, вбив, прийшов, відмолив, пішов далі. Отака. Логічна, тут, знаєте, нелогічна. Про що згадала? Як батюшки цього московського патріархату освячували ракети з іменем Сатана. Сатана. Ну, це просто абсурд. І тут навіть нічого не хочеться додавати, бо в цій історії прекрасно все. Да. Батюшка, святий отець, який живе, начебто живе по Біблії, в якій найголовніша заповідь – не убий, освячує ракету з назвою Сатана. Сатана. А в нас стартувала зараз рубрика до Нового року. Називається вона «Гойда 2023». І ми обираємо я різні бачила. Так, пропагандистів, пропагандисток. І там є окрема рубрика «Скрепа року», де ми щороку вибираємо найцікавіші історії. І нещодавно ми готували цю рубрику і знайшли молитовник проти бісовських дронів. Так, видають зараз такі молитовники новоприбувшим до Збройних сил Російської Федерації. Це дурня, але вони навіть в бісовські дрони готові повірити, розумієте? Ой, Господи, я хочу просто нагадати, що це люди, які закуповують свої дрони у Ірану, де геть не Біблія, як головна священа книга. Так. І тут просто в цьому ідеально все і абсурдно все. Ну, а все, що ми можемо робити, то це тільки сміятися з цього. І нічого більшого, бо всерйоз то сприймати дуже і дуже складно. Але щоб порозважити себе, то треба почитати і посміятися. А я пропоную тепер згадати найгучніший фейк осені. Про те, що Олена Зеленська нібито накупила коштовностей на мільйон доларів у Нью-Йорку. Про це у своєму інстаграм написала нібито колишня працівниця магазину «Cartier». Через погане обслуговування першої леді України вона начебто взагалі опинилася без роботи. І не проблема для пропаганди, що пані Зеленська у той день, яким датовані чеки з магазину, була в Канаді, а напередодні – у Вашингтоні. Насправді, тоді візит першої леді і президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів
супроводжувався дуже багатим таким шаром фейків. І я знаю, що Центр протидії дезінформації їх всі фіксував. І це не єдиний такий абсурдний і смішний фейк, який ще пригадуєте. Дискредитація родини Зеленських – це окремий, окремий розділ бюджету Російської Федерації. Це, мені здається, Путін окремо з гаманця навіть фінансує. Тепер зрозуміло, чому у «Нафтогаза» чи господи, у «Газпрома» такі великі нестачі в прибутку їхньому? Так, це все на карті Зеленської, однозначно. Якщо ми говоримо саме про ось цей день і про ось те відео з жіночкою, з магазину. Історія була наступна. Вона була досить смішна і цікава водночас у верифікації. Ми звернулися до магазину Cartier, попросили надати нам докази того, що ця жінка дійсно працює у них в магазині, на що нам відписали, що вони вперше бачать цю жінку. Це було перше. Другий пункт, ми звернулися до Офісу Президента. Програма відвідувань, вона ж засекречена. Ніхто не каже, куди летить президент, що буде наступним кроком. Ми звернулися, вже пройшла ніби доба, ми звернулися до офісу, можете надати хоча б те, що де вони вже були. І ми дійсно звірили години, ми звірили фотографії, нам надіслали фотографії, ми подивилися, що так, вона була дійсно в той час в Канаді. Але найсмішнішим було те, що той, хто дійсно купував хоча б один раз щось дорогоцінне в магазинах Cartier, той знає, що туди, щоб потрапити, по-перше, потрібен запис, по-друге, щоб купити там щось, ти повинен бути вже клієнтом магазину, по-третє, сказати коректно, жодна перша леді не є членкиною магазину Cartier по питаннях, я думаю, всім зрозумілим. Тому, якщо навіть і є така прикраса у першої леді, то вона куплена не особисто, прийшовши в магазин. І точно не під час візиту робочого з своїм чоловіком вона пішла собі розважатися і купувати Cartier. Можливо, так робить Кабаєва, ми не знаємо. От, але... А можливо, і не Кабаєва. А можливо, і не Кабаєва. Можливо, там... Якийсь чоловік. Можливо, і чоловік. Знаєте, чутків насправді дуже багато ходить навколо особистого життя кремлівського злочинця, тому я не здивуюся, якщо якийсь Василь ходить в Cartier. Я думаю, що Василя він вже не подужає, аби Аліну він зміг ще втримати, тому що жінка його давно від нього пішла, в принципі, з родиною. В принципі, мені його дуже шкода, тому що він як грінч. Він чисто грінч такий натуральний. По ньому, напевно, і робився той образ, але він ще тоді не жив. Але ми будемо думати, що то було так. Може, він тоді ще не жив, а вже не жив? А може і так. Може і так. Але в будь-якому випадку ми будемо дуже сподіватися, що він вже скоро позеленіє і піде туди, куди йому бажають всі українці. А заразом і всі його двійники. І трійники. Якщо пані Олену пропаганда згадувала періодично, то сам президент Зеленський не сходив з пропагандистських екранів чи сторінок телеграм-каналів ані на мить. Немає Росії більше, чим зайнятись. Немає своїх проблем, треба Зеленський український. Окей. Але, мабуть, найбільш крінжова історія, знаєш, була про те, що відомий кондитер з Тель-Авіву зобразив Зеленського повішеним у себе на торті. І таким чином він протестував проти передання української зброї терористам Хамасу. Звідки він взяв цю інформацію, що Україна збирається передавати зброю терористам Хамасу, невідомо. Ну, напевно, кондитерам з Тель-Авіву десь прилетіла якась вісточка, яку не знає і сам Зеленський. Але дивлячись на цей торт, хочеться сказати, оцей такий вислів, зроблено із бруду і палок.
Є. Оце дуже цей торт схожий на те, що він зроблений із бруду і палок. Причому як і фізично, так і ідеологічно. А ми, коли дивилися ось цей фейк, в мене виникла така асоціація. Колись казала моя прабабуся таку народну мудрість, що думка, вона як і дуб, є у кожного. Але це не означає, що її потрібно комусь показувати. Саме ось така ж історія з цим тортом. Тому захотів викликати якийсь резонанс, захотів хайпанути на Хамасі, на Зеленському, набити собі аудиторію. Так він це зробив. В нього дійсно був приріст аудиторії хороший, але сказати про те, що це було там якимось політичним кроком чи замовленням там, наприклад, Росії, не думаю. Можливо, це більш за все це був хайп. Ну, загалом хочеться поговорити про тортики. Тут я пригадую тортик, який різав один із наших улюблених персонажів, який вже відправився розказувати свої наративи і пропаганду чортам у пеклі, це Жириновський. Він теж любив, дуже полюбляв різні тортики, різати їх, смакувати. Але ми бачимо, як склалася його доля, тому, говорячи про цього ізраїльського кондитера, ким би він не був, варто б йому було бути трошки обережніше, коли він робить і ріже такі тортики, бо хто його знає, куди може потрапити той шматок того торту. Або що там може бути в тому торті. Ми привіт не будемо передавати, але ми натякаємо. Просто як констатація факту. Да, прийміть, будь ласка, до уваги. Обережно спойлер. Ну, от я подивилася на цей торт, і мені одразу солоденького захотілося, так як я сладкоїжка. Наприклад, шоколадку, але не таку, які за версією пропаганди їдять українські військові. Рашисти фантазують, що наші захисники йдуть у бій лише під дією бойових психотропних речовин. Давайте подивимось на черговий шедевр. Чоловік, вроді, кажеться, нормальний, спокійний, але тут у нього адреналін начинает повышаться, и вот эта химия вступает в действие. Да? А как это и выглядит? Вот они, как это выглядит так, что они... Ну, они, допустим, это вот очень хорошо видно в средствах наблюдения. Допустим, он сидит, буквально в метре прилетает мина, он ее не замечает. Мимо осколки по нему там идет, он даже не... Ну, смотрит бинокль, даже не обращает внимания. То есть не боится, понимаете? У человека порог чувствительности понижен. Вот такие люди, они в плен не сдаются. И я хочу сказать, вот эта боевая химия, да, ну, даже можно сказать, их в виде шоколадок раздают, но вот сейчас инъекции появились. Они не боятся, потому что кто-то, каких-то 140 миллионов на планете, лишние просто. Вот поэтому не боятся. Взагалі, це ж із тієї ж опери, що були колись наколоті апельсинки. Да, оце колись наколоті апельсинки, зараз наколоті шоколадки. Ні. Наколоті апельсинки – це наша колишня так, леді. Почекайте, а чи наша вона? Чи вона і ваша, і наша була? А вона і вашим, і нашим була, так. Але вона запам'яталася. От ти пам'ятаєш, хто в нас була, наприклад, леді при Кравчуку? А я боюсь, що мені тоді було три. Я її пам'ятаю, але вже з вивчення історії. Але я скажу, що найбільше я запам'ятала саме наколотої апельсинки. Це не було тоді наративом Росії. Ну, можливо, вона була першоджерелом того наративу, хто його зна. А на рахунок ось цього, я пам'ятаю, коли знайшли в нашого одного хлопця, якого взяли в полон, на заправках, здається, я не буду казати торгову марку, продавалось в таких, типу, як ампулках, синенькі такі драже для освіження подиху. І росіяни знайшли ось цю ампулку в одного з хлопців і розказували в ефірі Скабєєвій, що це наркота, яку вживають перед походом в перед походом в бій і на штурми. От, і коли один хтось там в якійсь лабораторії там розрізав ту ампулу, вони виявили там супернова модний какой-то там вірус, штам, який є тільки в Америці, ну, звичайно, 100%. В Америці. Ну, де ще? Ну, знаєш, біолабораторії
Марія, давайте не будемо забувати, що в нас є біолабораторії. Так, в нас є біолабораторії, в нас є гуси, комарі, качки. Сарана. Сарана – це взагалі історія інша. Про неї трохи пізніше поговоримо. Да, а цвіркуни як тобі? Ой, Боже. Цвіркуни. Я тобі зараз розкажу історію. Як ти думаєш, чи правда це, чи брехня, що в Росії виготовлюють муку з цвіркунів? Я думаю, що це правда. Якщо враховувати, що вони їдять там тарганів, якісь лічинки в них в цьому році впроваджували, то я не здивуюсь нічому. Абсолютно. Той рік вони накрали в нас зерна і розказували про сумасшедші урожаї зерна. І в них його було дійсно багато, тому що воно було наше. А цього року в них урожай був дуже поганим, і вони перейшли на китайську методологію виготовлення муки. Це мука з цвіркунів, вона такого болотяного кольору, але людям Росії це дуже розмалювали, як ніби супербілково насичена історія, яку ти будеш їсти і просто буде оживати, у тебе буде все всередині від цієї муки. І, до речі, поставили винахідцем цієї муки якогось там сина когось там з «Газпрому». О, Господи! Так, ну, треба ж було гроші відмити, тому сказали, що це первопроходець. Тут у мене є два зауваження. По-перше, мешканцям бідних регіонів можна не купляти цю муку з цвіркунів. Бо якщо можна. В тебе борошно стоїть більше 3 місяців, то в тебе там не тільки цвіркуни заведуться. А мешканцям Московії і там якихось більш центральних регіонів, то їм, звісно, можна впарити все. Бо оця вся історія, не хочу, а хоча ні, хочу. Почуття росіян я хочу просто знищити, просто вас максимально втоптати в бруд, тому вам можна впарити все, що завгодно. І те, як ви споживаєте пропаганду, це чергове тому підтвердження, що вам можна впарити будь-яке. І давайте побажаємо в 24-му році, щоб вони не їли не тільки муку з цвіркунів, а щоб ви кожен збідніли від війни настільки, яку ви ж і пропагуєте, щоб ви пальцями ловили бліх. Яке приємне побажання, хочеться його вирізати навіть і відправити десь. Говорящая я знаю, куди, я знаю, куди нашим прикордонникам, які періодично так. Вмикають послання від всіх українців, русні. Я дозволяю. Давайте домовимось. Давайте будемо записувати такі привітання щодня, я тільки за. Ти знаєш, Дарину, лише шоколадкою з психотропними речовинами можна пояснити наступний фейк. У ролику, що поширили в соцмережах, жителька Ордло показує журналістам, чим ЗСУ кожні 5 хвилин обстрілюють їхніх дітей. І якими ж безжальними мають бути українські військові, щоб обстрілювати їхніх дітей деталями автоматичної коробки передач від автівки. Будь ласка. Тільки що прилітають. Сьогодні зі сторони України прилетіло на голову наших дітей. Ну, кожен день. Це вже невиносимо. Ну, посмотрите. Це ми ще не закончили, тільки почали. Находимо просто кожні 5 минут. У мене одне питання. Де ця деталь була 8 років? Літала, а тут впала прямо в руки жіночки, яка вийшла. Вона тільки скинула тіло мальчика в трусиках, взяла оцю штуку з коробки передач і рішила далі говорити. А ви знаєте, до речі, про жінку, яка говорила фейк про мальчика в трусиках, що це ж акторка, її Путін всюди за собою возить. Вона з ним в храмі стоїть, вона з ним на лодці плаває, вона з ним всюди. До речі, я думаю, що це можливо і конкурентка Аліні Кабаєвій. Коли ми говоримо, ну не ми, коли в Росії говорять про те, у кого з акторів найкраще склалася кар'єра, то варто говорити не про їх там зірок, там по типу хто. Ні без рукавів не єдиним. Не без рукав, та не Міхалков, чи хто в них Железняк. Там. Железняк. Не Железняк, да. А ось оця жіночка, ну просто скромна, тихенька, ну але вже така акторка, ну така акторка. Але насправді, ну це ж дуже смішний фейк по своїй сутності. Тут не то, що фейк, можливо, мав би бути не смішним, тому що ми знаємо, що відбуваються бойові дії, що літають ракети, вони запускають сонцепіки. Ми всі це розуміємо.
так? Але те, що вони так вдарили в штангу, і те, що вони взяли замість якоїсь, не знаю, осколка там, або частини, наприклад, якоїсь боєголовки, вони взяли штуку, яка взагалі до військової зброї не має ніякого відношення, дали їй в руки, вона, відповідно, не знає, що це таке, каже, от етім нас обстрілюють. Ну, це дуже смішно було. Просто кліпають на колінах і ще й в прижку. Але я думаю, що їм варто було б зберегти оцю детальку, чим би вона там не була. Бо їх вітчизнаному найкращому у світі російському автопрому і така деталька знадобиться для того, щоб його не те, щоб покращити, щоб його для початку якось відродити чи створити, чи що там в них. Бо ми тільки чуємо, що як в них все чудово, як в них машини, які класні. Аналогів нет. Аналогів ні, да, але так. Чомусь і Медведєв, і Путін, і всі інші приїздять до Кремля на чомусь на мерседесах, чомусь на якихось Ауді, чи чомусь на чомусь на якихось лексусах. То візьміть оцю коробочку, якою вас обстрілюють українські військові, та може полагодіть вже спочатку у себе в голові, а потім у себе в автівках. 100% згодна. Ну, а там, де не долетять коробки передач, дострибає бойова сирена. Бойові комарі – це вже не актуально, є новий тренд. Росіяни вигадали підрозділи бойової сирени із американських біолабораторій. От ти спитаєш, навіщо нам сирена? А я відповім, щоб нищити посіви фейкових молодих республік. Не вірите, а послухайте. Если посмотреть в интернете, в открытых источниках, то вот эта вот лаборатория, или именно этот университет, и занимался выведением боевых насекомых. Он первый начал ставить эксперименты на саранче. Изначально они экспериментировали над ней, как ее использовать в саперном деле. И вот этот вид саранчи перелетной, ее выращивают даже, в принципе, в домашних условиях для корма животных. Ну, понятно, они остановились на этом виде, потому что тут условия просто идеальные для ее разведения, что это можно сделать легко и быстро. І це знову ж таки акторка Путіна, яка кинула з рук передач, коробку передач і взяла фейковий лист. Ну, яка універсальна. Так, вона да, до речі, вона універсальна. Вона один раз біла, інший раз темна. До речі, за ось цей документ розведення бойової сарани. От у мене питання. Як сарану зробили бойовою? Хто їм дав в руки автомати? Хто на них поставив бронежилети? Як вони відрізняють, в полі летить бойова чи не бойова сарана? От поясни мені, будь ласка. А яка зарплата? Скільки їм гроші платять? Я думаю, мінімальна. І вони в отрядах цих, як їх, ними Люда Кракін керується із отрядів Путіна. Ну, це десь, ну, приблизно десь ось там. Але насправді... А я би ще хотіла подивитись територіальний центр комплектування для сарани. Для сарани. Як вони приходять і відстають чергу, медогляд. Не знаю. І отримують собі, там їх розподіляють по підрозділах. Так, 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 так. І, напевно, в полі вони літають якогось там іншого кольору. Не знаю. Ну, напевно, це так в голові росіян органічно вкладається, але тоді в мене запитання, уяви, що в тій голові, якщо в них логічно вкладається бойова сарана? Мені складно уявити, бо в мене є інтелект. Так. Я не можу себе поставити. Я, звичайно, намагаюся себе ставити на місце інших, але тут мені зробити це важко. Ми завжди, коли віддивляємося в центрі, ми ж моніторимо ефіри російської пропаганди щодня. Просто щодня. Боже, як ви тримаєтесь? І ось цю історію також продивляємося, моніторимо з фейками. І коли просто сідає, ну, чергова якась ось така історія з'являється, я своїм кажу, так, давайте ми мізки на мут і дивимося все, що відбувається. Бо в нас настільки професійна оця вже деформація, що ми навіть не помічаємо вже цього всього. Просто дивимося і думаємо, а,
чергова якась історія, і навіть не звертаємо уваги. А потім я всіх завертаю назад, кажу, ні, ребята, ми мусимо це дивитись. Сідаємо, стискаємо зуби. Через руки, не можу, через ще трохи. Вставай. Вставай і роби свою роботу. Але тепер я пропоную перейти, Дарина, до справжнього. Ну так, вже стільки-стільки говорили про акторів, що треба вже і про кіно поговорити. Так, і знаєш, як таке, кіно і німці. Пропагандисти цього року активно поширювали відео, яке нібито було знято партією «Альтернатива» для Німеччини про допомогу так званому київському режиму. У відео солдати НАТО збирають у німців цінні речі заради допомоги Україні, і вони також змушують німців вітати Зеленського у стилі фашистської Німеччини. Хай Зеленський! Хай Зеленський. Schneller! Леопард! Хай Зеленський! Це було дуже смішно. Якщо автори цього відео знали, хто за національністю наш президент, це було б, ну, це було б ще більше смішно. Леопард, зроблений це акцент, да, бо ми ж тоді ж, пам'ятаєш, був у нас флешмоб. Леопард. Да. І зробили на це саме акцент. Але я хочу додати до цієї історії, був ще один дуже цікавий. Цікавий фейк про те, що в Німеччині дітей змушують працювати в вихідні дні для того, щоб надсилати гроші в Україну. Типу, змушують примусово виходити там що вихідних і відсилають гроші Україні. Тому мені здається, даруйте мені за мою якусь просто професійну деформацію, але мені здається, що це у цих нащадків Радянщини якийсь незакритий гештальт якось зачепити німців, якось їх підкорити собі, хоча б в пропаганді, змусити їх робити хоча б на відео те, про що вони там хочуть і мріють. Це якесь, знаєш, підкорення якесь, хоча б якесь ментально намальовано моральне. Інакше я не розумію, як взагалі пояснити ці збочення. Ну дивися, ми зараз з тобою знаходимося в грудні місяці, а ось це відео було, здається, чи то в серпні, чи то в липні. Я не пам'ятаю, коли оця була вся історія з флешмобом «Леопард». Ми тоді цього не розуміли, чому саме акцент зроблений на Німеччину. Але сьогодні, коли президент Зеленський вже розповів деталі їхніх наших відносин з Німеччиною і згадаємо, яку роль відіграв Олаф Шольц на останньому засіданні в ЄС з Орбаном, ось ця історія, він же ж його, ну я не скажу, що там силу міць, але він його попросив. Коректно, так, бо покинути залу і дати зробити свою роботу. Тому я думаю, що на той час Росія чітко усвідомлювала, яку роль грає Німеччина для України. І сам і в політичному сенсі, і в збройному сенсі, і в принципі у всіх сенсах, які можуть тільки бути. Саме тому на Німеччину було розроблено от прямо лінія ціла фейкових і відео, і були флаєра, і були газети, і були статті в електронних виданнях. Було дуже багато всього. Саме на Німеччину. Тоді ми думали, що це пов'язано, можливо, з переговорами, можливо, там щось когось там намагалися просунути свого росіяни. Але вже станом на сьогодні, на грудень місяць, ми розуміємо, що ось для чого це було. Ну, а росіянам із усієї касти побідобєсних, їм тільки дай десь щось, десь тільки згадай про якийсь німецький фашизм, так, чи якісь відголоски Другої світової війни, то вони ж це підхоплюють і радісно несуть, і почнуть кричати, що фашизм не пройдет, стоп, ми можемо повторити, і оце все, оце їх проче, вся оця... Так-то воно так, але я ж закінчу тим, що я починала. Хто за національністю наш президент? Ви уявіть, щоб колись, коли знищувалися при фашизмі, знищувалися євреї масово, зігували, ну це просто дурня. Ну, в цьому в нас і різниця, що ми розуміємо і усвідомлюємо події минулого і говоримо ніколи знову. А вони, знаючи ті ж самі події минулого, говорять, можемо повторити.
От і тут різниця наша ментальна, національна, моральна і уся інша. А тепер я хочу, до речі, згадати про заміну радянського герба, про зміни, заміни на тризуб на скульптурі «Батьківщини матері». Це стало причиною справжнього вибуху, виття на болотах і від Скабеєвої до усіх дрібних кремлівських ротів. І найбільше тут відзначився блаженний пропагандист Борис Корчевніков, мій улюблений персонаж. Та сквернення, це ізнасилування русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это ізнасилование русской женщины, за которое придет ее сын, русский солдат, и отомстит. Они там тризубец повесят, но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. Добре, що наприкінці в нього прибрали звук, бо більше ми то слухати не могли. Так. Історія з «Батьківщиною мати». Відео пам'ятаєш, коли вони зробили типу з матрьошкою? Да, з матрьошкою. Потім наші ж зробили у відповідь, куди вони ту матрьошку зафутболили. Корчевніков – це взагалі історія відкриття в пропагандистів, в війні з пропагандистами російськими, тому що ми всі його пам'ятаємо, покоління, як міленіали, там, зумери, хто ми там, наше покоління. Ми всі його пам'ятаємо по одному серіалу, по одному. Це були кадети, які йшли колись по телебаченню. І ми всі там з слюнями просто біля рота сиділи і дивилися тих кадетів. І там же ж грав... Який, до речі, теж це був дуже пропагандистський продукт Росії, да, цей да, серіал. Да, цей продукт був... Ми тоді цього не усвідомлювали, як, в принципі, дуже багато речей. Ми закривали на щось очі, ми думали, ай, нехай там, ми ж там, да, це ж сусіди, тут купа родичів, там купа знайомих, туди-сюди. Якось це було, хотілося, знаєш, бути розумнішим, мудрішим, не помічати цього всього. Але сусідів є багато, але не кожен стає чоботом на твої город. І коли чобіт стає вже на твій город, це вже означає війну. І кожен сусід знає, да, що якщо спилюється грушка, то починається то війна. В хід пускають бойову сарану. І сарану. Да. Тому про Корчевнікова, про батьківщину мати цікавий дуже, от правильно ти кажеш, персонаж. Це дійсно персонаж. Він же ж очолив канал «Спас». Він дійсно проводить дуже таку масивну пропагандистську роботу. Його канал дивляться, до речі, Росію один ніхто вже майже не дивиться. Чому? Росіяни не знають, що в них відбувається. От ти, коли дивишся опитування, їх щось запитують, а вони не знають. Вони не знають. Запитай старе покоління, там 50+, вони будуть тобі все розказувати, як Біблію, слово в слово. Молоде покоління запитає. Воно ж не дивиться. Вони не дивляться вони цього. Вони не дивляться. В інтернеті. Ні, і згадай, коли була історія, коли Фінляндія вступала в НАТО, і Росія почала погрожувати фінам, що от ми зараз, ми ядеркою туди-сюди, фіни зате почали виселяти росіян з Фінляндії, а вони не розуміли, що відбувається, чого до них приходять і кажуть на вихід, чого так відбувається, жили собі по-домашньому, хорошо, уютно все було. А тут хоп, сказали, виходьте і збирайтеся в свою цю задріпану Росію. Вони навіть не розуміли, чого. Я пам'ятаю випуск, коли жіночка приїхала на кордон до фінсько-російський. І підходить журналістка, бере в неї інтерв'ю, каже, ви ж знаєте, сьогодні закривається границя в 12 часов. А вона не встигає пройти і каже, як в 12? Вона навіть цього не знала. Вони не дивляться того телебачення. Те телебачення розраховано чисто на аудиторію 50 навіть 5+, які ще народилися в Совку, які живуть Совком і які чекають щось колись, він відновиться, воскреситься, і от колись буде добре, так як було от колись. Так, серіали «Слово пацана». Дивляться оцю всю фігню, да, і да, таких подібних, як Корчевніков. У Корчевнікова ж там, наскільки мені відомо, є якась там програма, щось там «Жизнь». Судьба чоловіка. Якась фігня, де він там типу кличе якихось відомих людей, да, і там же ж наратив про на наративі. Там же просто це сплошний суцільний шматок про кремлівського лав'я.
Да. То не інтерв'ю про особистість людини, да. То про людину як інструмент пропаганди Кремля. Да. І це ж дивляться, мабуть. Дивляться, і вони ж відбирають людей спеціально туди, які мають саме проросійську, прокремлівську навіть позицію. І була передача, куди він запрошував Олесю Желізняк, яка в наших в сватах знімалася в Києві, була Олександра Маршала і, здається, Ірину Безрукову, здається, вона була третьою. І коли дали Желізняк слово, вона розказувала, як її щемили в Києві, хоча її ніхто в Києві не щемив. І вона приїжджала, я ж пам'ятаю ці фільми, які тут знімалися, інтерв'ю, які виходили, концерти були. Вона казала, що вона всім серцем любить Україну. І зараз вона сидить в Корчевніково і каже, от Україна, це, мол, типа, дуже все плохо, там у них все, нічого святого нет. А от я приїхала в Ярославль, і я просто дивлюсь фотографії Ярославля, а там таке враження, що там ніби вже тричі взірвалася атомна бомба. І вона йде, каже, от іду по вулиці, храм стоїть, от поворачиваю направо, церковь, от вони, Бог як би ведет, от все, що будується в Ярославлі, це церкви. Більше нічого там немає, одні тільки церкви, храми так, і все інше. Так, а звідки ж не гроші на то будуть, якщо їх не виділяють? Ні на що, окрім церков, які освячують ті ж самі ракети, на які сатана, так само виділяють гроші. Да, ну, да, звідки да, ж там да. взятись чомусь? Звідки ж там взятись вбиральням? Абсолютно, абсолютно. І якщо підсумувати ось цю всю бредогенераторну історію, задуматися про їхню тенденцію, їм дали команду, їхнім режисерам, їхнім культурним діячам, повертати людей морально туди, в 80-ті, навіть якщо і молоді доносити ось ці правила сили, правила, хто там б'є сильніше, той біжить швидше, ось цю всю історію. Слово пацана зараз знімається у них фільм новий про групу 80-х на букву К. Як же ж він називається? Не будемо рекламувати. Не будемо я рекламувати. Думаю, що коли фільм воно вийде, К. всі все почують, так. всі все побачать. Але я думаю, що яким би він там не був фільм на букву К, він буде фільм на букву Л. Тому, підсумовуючи все, що ми сьогодні з Дариною обговорили, хочу побажати українцям, читачам, глядачам Ukrainian World News бути критичними, мати це критичне мислення при собі завжди, споживати лише перевірену інформацію та вірити в ЗСУ. Шановні українці, перевіряйте все, що потрапляє до вас ось сюди. І відслідковуйте, будь ласка, за ресурсами Центру протидії дезінформації, бо вони щоденно працюють для того, аби перевірити всю інформацію, яка потрапляє в українське інфополе. Вони це роблять за вас, а вам лишається лише зайти та прочитати, аби не дати ворогу проникнути у ваші уми. Вірте в ЗСУ, вірте в Україну і робіть все для нашої перемоги. Все буде добре.